Якщо ви хочете, щоб життя вам посміхалося, подаруйте їй спочатку свій хороший настрій. Цей вислів приписують філософу Спінозі. А він жив набагато раніше за нас із вами, аж у 17 столітті. Але я знаю людей, які сьогодні взяли мудрі слова за принцип і перенесли його навіть на власний бізнес. Молода мережа пабів і кав'ярень «Вентура» у Дніпропетровську багато чим подобається публіці, а над усе – висококласним караоке. Про це ми дізналися на особистому святі закладу «Вентурі» на Карла Маркса 34Б. Виповнилось один рік. Пабу «Вентура» на проспекті Карла Маркса виповнився один рік. За цей рік, відгодоване якісним пивом і виховане на шедеврах широкого спектру світової музики, дитятко встало на ніжки, пішло в світ і навчилося говорити так, щоб донести свою ідею людям зрозуміло і виразно. «Вентура» прийшла в Дніпропетровськ дарувати щастя. Але на святкуванні дня народження закладу про це говорили інші. Ті, що за рік полюбили і постійно прижилися. Клієнти, що стали друзями. Це дуже стильне заведення, якого в місті не вистачало, поки «Вентура» не з'явилася. Тут можуть зібратися інтелігентні люди, які вміють відпочивати, знають, як це робиться, ну і які мають вкус, настоящий такий утончений, правильний. Тому ми тут. Да, тому ми тут, дійсно. «Вентура» – це супер. В «Вентурі» мені подобається іменно вентурна, вінтажна обстановка. Хороша музика, хорошо настроєний звук. Хорошие люди. Мне нравится очень приятная обстановка, самыми вкусными, наверное, в городе Днепропетровске сушами, разнообразие пива, это отмечает мой молодой человек. У «Вентуры» стиль старой Европы, и не зря «Вентура» в переводе с испанского – это счастье. Приходя сюда, все люди счастливы. Фішку «Вентури» кожен вбачає у тому, наскільки саме його примхи тут виконують. Любителям популярної розваги караоке саме тут не лише роздоля, а й професійні консультації. Караоке-ведуча Ксенія має спеціальну музичну освіту і досвід викладача. А отже, співи у цьому закладі інколи нагадують талант-шоу високого класу. Це тому, що національність у нас така певчиська страна у нас. А на річницю закладу повелителька караоке висловила свою любов до «Вентури», звісно ж, у співі. Номер у стилі свята, для якого обрали популярні сьогодні буремні 20-ті. Жіночність з присмаком фатальності, життя на межі ризику, арт-деко, джаз, степ і свінг. Співати на голодний шлунок чи наситий – суперечки з цього приводу точаться між кращими вокалістами світу й досі. У «Вентурі» не роблять культу ні з бокалу, ні з вокалу, але кухня і бар завжди до послуг і співаків, і слухачів. Некоторі напитки з'явились. Ми сьогодні поставили їх на дегустацію, люди спробують. Якщо вони оцінять, ну, как бы ми їх і ведемо в меню. У нас є фірменний чай «Вентура», особливий чай, там багато йде спеції, ну, дуже вкусний. Дуже люди часто його заказують. Как бы он оздоровительный. Плюс еще у нас смузи есть. Люди приходят, которые не любят так только выпить. Они могут прийти к нам, спортсмены, просто выпить хороший смузи. У нас очень просто большой выбор пива, 16 видов. Плюс весь ассортимент виски. Это односолодовые, бурбон и так дальше. Людям есть что выбрать, есть что выпить, есть много выбора. У «Вентурі» на свято все змішалося. Здається, персонал виглядає ошатніше за гостей. Чи то співачки вар'єте і гангстери? Але ні, герої з кварталу «Червоних ліхтарів» на бульварі Кліші готуються піднести свій дарунок на сцені.
На день народження Вентури відбулася прем'єра мюзиклу «Мулен Руж» у хореографічному прочитанні балету Настасії Оліник. Так, сама ведуча вечора зайшлася у пристрасному танці. Дарункам нема кінця, і всі вони творчі. Чи не до світанку, розважають гостей і господарів свята музиканти групи FireWire. У репертуарі – хіти всіх часів і народів. А ми тим часом збираємо побажання на адресу іменинниці Вентури, яка означає щастя. Вентурі я би пожелав процвітання, здоров'я всім сотрудникам, хазяєвам і всім остальним, кучу позитива, щоб люди приходили, просто улыбались і ощущали тепло, которое идет от этого деревянного заведения. Я бы пожелала ей процветания, много новых клиентов обрести и счастья, наверное, любви, удачи. Творческих дальнейших успехов. И пусть самые лучшие сливки общества сюда приходят и оттягиваются по-настоящему. Ну, Вентуре удачи!